Доброго вечора. На годиннику 20:30. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Автобуси не на усіх маршрутах та пенсіонери без пільг. Хмельницький повернувся до звичайного графіку руху громадського транспорту, які обмеження ще залишили. Паперові рушники, дезінфектори та соціальна дистанція на прогулянках. У хмельницьких садочках готуються до відновлення роботи під час карантину. На 2 тижні вперед розписана електронна черга до сервісних центрів МВС. Як правильно діяти, аби потрапити на прийом до спеціалістів? У громадському транспорті Хмельницького відмінили проїзд за спецквитками та не відновили пільговий проїзд для пенсіонерів. Міський пасажирський автотранспорт в обласному центрі працює за звичайним графіком з дотриманням певних обмежень. Зокрема, не можуть їздити містяни на пасажирських сидіннях, стояти в салоні не дозволяється. А ще і водій, і пасажири мають бути в масках. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорів. За його словами, автобуси та маршрутні таксі курсують не всюди. На деякі маршрути транспорт поки не виїжджає. Автобуси та маршрутні таксі курсують в Хмельницькому за звичним графіком. Та не на всіх рейсах, каже виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. Складнощі в нас пов'язані саме це по маршрутах, які збиткові. Це в нас маршрути такі, як 18-й, 19-й, це маршрути 32-й. В зв'язку з великою протяжністю даних маршрутів і низьким пасажиропотоком, наразі дані маршрути ще поки не працюють тимчасово. Спецквитки, каже Сергій Шепер, відмінили. Тепер можна возити стільки пасажирів, скільки є місць для сидіння. Через заборону перевозити пасажирів, які стоять, каже водій хмельницької маршрутки Олег, першого дня заробив мало. Людей виганяємо ногами, беремо тільки сидячих і все, і більше нікого не веземо. А коли от в час пік їдеш, люди хочуть їхати з тобою і не сідають, бо ну, ти більше не маєш права взяти, як 18 чоловік. От вчора ми заробили на пальне і на податки, і лишилося 200 ще мось гривень. Та вартість проїзду в автобусах чи маршрутках, Олег каже, зараз би не збільшував. Не знаю, для міста Хмельницького це дуже тяжке питання. Ви знаєте, що зараз грошима всіх робиться. Виконуючи обов'язки директора одного із хмельницьких автотранспортних підприємств, який здійснює не тільки міські і приміські перевезення, Валентина Мороз – протилежної точки зору. На приміських маршрутах от з завтрашнього дня зробили розрахунок і піднімаємо тариф на 2 гривні. На міських потрібно теж щось, мабуть, робити з тарифом. За її словами, за перший робочий день водії в касу підприємства не здали нічого. Розчарування. Немає пасажирів. Ноль. Через те, що вони тільки мають кошти на заправку і беруть собі зарплату. Валентина Мороз каже, доки транспорт простоював, працівники були у відпустці за власний рахунок. За цей час з їхнього підприємства звільнилося 25 водіїв. Вони знайшли інше місце роботи. Людям же за щось треба кормитися. А в нас, ви ж знаєте, що є люди, які на межі взагалі бідності, немає за що содержати сім'ю. За її словами, із 107 автобусів, середніх та малих, сьогодні на маршрути виїхало 67. Із водіями пасажирських автобусів у Хмельницькому проблема, розповідає Сергій Шепорев. У нас не вистачає дуже великої кількості водіїв для того, щоб максимально забезпечити всі рейси. Деякі водії пішли на інші роботи, тому що місяць, в принципі, транспорт стояв. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ще 11 жителів Хмельницької області одужали від COVID-19. З них 3 з міста Хмельницького, 3 з міста Нетішина та 5 осіб з Кам'янець-Подільського. Загалом з 7 зареєстрованих випадків в області 128 осіб одужало від COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Станом на 18:30 на Хмельниччині зафіксовано 380 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Від початку захворювання COVID-19 маємо 10 померлих. Нагадаю, вчора станом на цю годину було лабораторно підтверджено 374 випадків COVID-19.
6200 дітей або 51% від усієї кількості дітей, які відвідують садочки Хмельницького, планують прийняти у хмельницьких дошкільних закладах з 1 червня. Саме на цю дату попередньо заплановане відкриття садочків у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директорка Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. За її словами, працюватимуть 42 з 44 закладів дошкільної освіти. За яких умов відкриють садочки та чи готові до цього вихователі, дізнавалась Леся Боровець. Щоразу доводиться просити когось із родичів побути з донькою, працюючій мамі Світлані. Жінка каже, відкриття садочка чекає і вона, і 4-річна донечка. Кожного разу, коли ми проходимо біля воріт садочка, вона плаче і говорить: «Мам, ну коли вже ми підемо в садочок? Там мої дітки, там моя вихователька Оксана, Люда, я дуже, дуже за неї скучила». На мою думку, дітям не можна зараз сидіти постійно в квартирі. Цей карантин – це, напевно, якийсь такий взрив, тому що діти постійно сидять за планшетом, сидять перед телевізором. Вони, ну, на мою думку, вони деградують, адже не отримують достатнього спілкування ні з однолітками, ні з педагогами. Раїса Сніцаренко працює вихователькою у 8-й групі садочку номер 29. Каже, персонал скучив за дітьми і готовий працювати з дотриманням усіх санітарних вимог. Ми очікуємо в нашій групі 17 діток. Батьки записалися. У нас є 34 столики, будемо за один столик сидити одну дитинку. У нас є маски захисні, є дезінфектори. Також у нас є багато перчаток різноманітних, щоб міняти їх. Також ми це прибрали всі іграшки, м'які, килими зібрали. Все зробили, підготувалися. Чекаємо на наших маляток, ми за ними вже засумували, хочемо їх бачити. Обмеження кількості дітей в групі рекомендаціями головного санітарного лікаря не встановлені. Так само не передбачено ПЛР-тестування працівників закладів дошкільної освіти, каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Але рекомендовано організовувати, зокрема, харчування дітей так, щоб між ними була соціальна дистанція 1,5 метри. Усі засоби індивідуального захисту працівників, а також дезінфікуючі засоби і антисептики для рук, і для дезінфекції приміщень закуплені за рахунок коштів закладу дошкільної освіти. Тому це не вплине ніяким чином на вартість оплати за перебування дитини у дошкільному закладі освіти. До прийому дітей в садочок готувались заздалегідь. Закупили дезінфектори, медичні маски, рукавички, паперові рушники та серветки, каже завідувачка садочку номер 29 Ольга Дзядзін. Додає, розробили певний алгоритм дій. Зокрема, дітей зустрічатиме медсестра у дворі на території садочку та вимірюватиме температуру тіла. І батьків, і дітей, і працівників, які будуть заходити на територію нашого дошкільного закладу. Де вимірювання температури вихованців буде фіксуватися у зошит. Ми маємо вимірювати температуру усіх наших вихованців через 4 години. Усі батьки або особи, які їх замінюють, мають право приходити, приводити своїх малят лише у масках. Прийом діток буде максимально здійснюватися на прогулянці. Тобто вихователь буде зустрічати малят на вулиці. Зайшовши в дошкільний заклад, буде, значить, обов'язкова вимога продезінфікувати дезінфектором руки і витерти паперовою серветкою. Кожна група має окрему територію у дворі дошкільного закладу для прогулянки, що дозволяє говорити про соціальну дистанцію між дітьми з інших груп, додає Ольга Дзядзін. За словами виконувачки обов'язків директорки Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надії Балабус, дошкільні заклади міста забезпечені відповідно до норм, які прописав головний санітарний лікар України та Кабінет міністрів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На 2 тижні вперед розписана електронна черга до сервісних центрів МВС Хмельниччини, які відновили свою роботу з кінця минулого тижня. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник територіального сервісного центру МВС 6841 в Хмельницькому Володимир Заболотний. Додає, з послабленням карантину відновили роботу усі 5 центрів. З них 4 працюють за електронною чергою. Зараз у центрах надають увесь спектр послуг, окрім видачі довідок про несудимість. Подробиці далі. Дарія сьогодні прийшла до сервісного центру МВС, аби отримати посвідчення водія. Тиждень тому записалась на іспит. Додає, у черзі вже хвилин 20. Посвідчення водія забрати. На сайті записалась. До карантину закінчила навчання. Лютий-березень. Начальник територіального сервісного центру Володимир Заболотний розповів, що у екзаменаційному класі дозволено перебувати до 3 осіб в масках та рукавичках. Після послаблення карантину ми зараз працюємо в такому режимі, якби
послабленому. Іспити на теоретичне водіння можна скласти також на практичне за попереднім записом за номером телефону, який в нас є на сайті. Для того, аби отримати послугу, необхідно зареєструватися в електронній черзі на сайті головного сервісного центру, роздрукувати квиток та прийти на зазначену дату та час, розповідає головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області Людмила Лужняк. Наразі на сайті головного сервісного центру розміщено функціонал, який допомагає громадянам зареєструватися до електронної черги для того, аби отримати ту чи іншу послугу. Запис в електронну чергу здійснюється на 2 тижні наперед. Громадянам рекомендуємо якнайчастіше відвідувати сайт головного сервісного центру, здійснювати моніторинг і відслідковувати. Адже щодня дати оновлюються і є можливість записатися на прийом. Щопівгодини адміністратор сервісного центру обслуговує людину. Тепер між працівником та відвідувачем встановлений прозорий екран, розповідає адміністратор Вероніка Підвисоцька. Дівчина додає, зараз зменшилась лише кількість відвідувачів. Раніше обслуговувала за день 60-70 осіб. Приблизно 15 посвідчень, 20 водія видаємо. Тобто кількість значно зменшилась. Середня плинність послуг, яку ми надаємо в день, в залежності від відвідувачів, найбільш навантажені дні – це у нас вівторок і субота. Це може бути і 180 операцій за день різного характеру, від реєстраційних, екзаменаційної діяльності, видача довідок про наявність або відсутність судимості, то наразі запис через електронну чергу громадяни мають, ми надаємо послуги в районі 50-60 в день. Тому зараз менше. Знову ж таки, це все пов'язано з тим, що у нас в країні карантин і ми дотримуємося карантинних вимог. Додає, у приміщенні сервісного центру може знаходитись до 10 осіб, не включаючи працівників. За цим слідкує адміністратор залу. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відновили репетицію балету «Чаклунка». Хореографічна вистава – перша, яку покажуть глядачам після карантину. Про це розповів Суспільному виконуючий обов'язки головного балетмейстера театру Юрій Савон. Як працює хмельницька балетна трупа після тривалої перерви, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це один із сетілайтів з афішою «Чаклунки». Він досі висить у місті. Прем'єра балету мала бути 27 березня до Міжнародного дня театру. Та завадив карантин. А це велика зала облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Тут звучить музика, під керівництвом балетмейстера Юрія Савона працює балет. Йде відновлена репетиція хореографічної вистави «Чаклунка». Ми готуємо хореографічну виставу за мотивами казки «Спляча красуня» «Чаклунка». Це і важко, і ми не можемо зібратися всі. І ми переважно на репетиції збираємося, вистраюємо якісь дуети, сольні якісь картини, працюємо з солістами. Масовку, звісно, поки не задіємо, щоб не збирати більшість людей. Хореографічна вистава костюмована. В першу чергу у ній має бути картина. Це світло, декорації і костюми, каже Юрій Савун. Автор декорацій – Олександр Долоянц. Які пошиті просто… Це прем'єра вистави і це прем'єра цього лібрету. Це наше авторське бачення. Так, ми взяли за основу і казку «Спляча красуня», і бачили ідею про фільмі «Малефісента», але ми… Не будемо розкривати карти, гарно закрутили сюжетну лінію так, щоб глядачей вразити як і дітей, так і дорослих. Щодо зустрічі із глядачем, каже балетмейстер, то вистава від балетної трупи театру запланована на період закінчення карантину. Мистецтво сценічне, воно потребує живого глядача і живого спілкування саме з глядачем. Тільки тоді воно буде мати той ефект на глядача, який ми намагаємося добитися. Звісно, онлайн ми будемо знімати окремі анонси, окремі шматочки, окремі фрагменти, щоб глядач знав, що ми працюємо і очікуємо на нього, щоб заінтригувати. Але ж, звісно, ми будемо очікувати глядача в залі, бо це живе спілкування. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!